Битевне греї піту йорн, ханівуд контра богове унхайне. День добрий, пшеницелі, стес ми з України. Зрадосим вітам всіх на моєму каналі, з тобою, як завжди, пане М'ятляс. Дійсно, бенземі континуюється вашим улюбленим колюмним битвен гер піту йорн. А конкретні розв'яжені конкурента проєкту ханівуд і чи є сто гоц унхайне. Турен грен вибежиш, милого оглядення і зачинаємо. А зачинаємо от конкурента ханівуд гоц унхайне. А він це о проєкті Гац Унхайне. Правдзлива влясність для грачі. Вобще ці весні до інних дармових гер Гоц Унчайнт дає ці пєлом влясність предметів, гже збере жаткі карти, будуй сваїн тальне і чедавай карти іним грачам. Зачон стерз. Вспінай сен по щеблях, здобівай карти і вимняй сен з іними грачами, аби зналіся ідеальним тальон, ктура найлепій пасує до твоєго стилю гри. Реформована гатунка. На колейні увельбенний камінь папір ножиці ТЦЕ, аби спінь сен по пщеблах кар'єри, бензиш мусіл на кожним кроку тактичне пшехідшець пшецівніка. Безплатна грані плаць аби вікенц. Запроєктовані з нацистським на учсівен грен контур'йонця в ктурі карти отблякуєш по просту грань в грен. А венц о проєкції ханівуд. Ханівуд то країна мажень в турі нідвєдзі маєн властон домін грабіць каєн піту йорн в ктурі можемі заробіць монети повстані на базі цосмосу. Це дає нам певність со до незавірності і перспективи гри, хіба так? Грайфов минут дзензі і заробляй піньонце. На початку не могли уже увяжитися власним очам, але є то так, як може заробіць. Перша опція то заробіць купуєць пасіки і пщоли на торговіску, а наступна генеровець доход в реалі піньонце. Друга опція є заробляння попрос вігравання битв в ПВП. Третя опція є овелі проще. То заробляння попрос обставляння монет цоне, зеспул. Якщо мовимо о зеспулах ханівуд, є то єден і потенжний систем. То професіоналістя, хто вже знає все на своїй праці, а зеспул склада все з досвідчених людей, можна то побачити патшенс на емоціях вже партнерів і інвесторів. Як видать, серед партнерів можна зауважити дуже ясне тваже, а міновіце Цосмос, Бітмарт, Окіс, Даустартер і інші. Що нам то мові? Згадза сен, ханівуд то гра, ктура ма дуже в спарце, зарівно за сторони ужитковників, як і інвесторів і партнерів, це є засідоване файне. Порівняне. Ханівуд Гадз Анчейн. Гадз Анчейн то гра з гатунку заробляння P2P, ктура в життєвесі не є зла, але засідована ма місце на уліпшення. А з колеї ханівуд по плону всіхське атути, а міновіце. Можливе заробляння в зальодві 5 минут, стабільна господарка, можливе забрання грі за себе, умітність досконалі умітності умислових і інші. Якщо порівняєш розгрівки і графіки, то є серед двох конкурентів ханівуд виграв спрост. В концю єксіонця, а цікава розгрівка не дозволить сен нудзіць, а ще гулова графіка постаці мапи склепу і інших аспектів бензи приємно для твоєї перпеці. Вінник. По порівняну ову проєкту виграв ханівуд, для того гратулюємо йому звідсівенства. До побачення наступним номером.